дуже важливо те, що наші клієнти, вони так оцінюють нашу техніку, і не тільки техніку, а і дилерську мережу, і співпрацю, і готовність наших спеціалістів допомагати в будь-якому питанні. Так, ви праві, перша зустріч, де ми вперше потиснули один одному руки з епіцентром, з засновниками, вона відбулася в Німеччині, в Гановері це було. Була така дуже сумбурна зустріч, ми дуже багато дискутували про те, як, що робити, скільки має коштувати і так далі. Віталій посміхається, він, мабуть, пам'ятає, як це було. Пам'ятаю. Але це було цікаво. І те, що я хотів би відмітити тут, три компанії, які зійшлися в часі, в одному місці, вони дуже різні, тому що KSH має 175 років історії. Епіцентр в сільгоспбізнесі має там два, може, три роки. Третій рік роботи. Titan має декілька десятків років історії. Тобто ми з'явилися в інші, в різні часи, ми з'явилися в різних умовах, але те, наскільки ми змогли зрозуміти один одного, і як ми відчули ті потреби, які існують зараз перед епіцентром, перед клієнтом, це, звичайно, було дуже цікаво, і я вважаю, це такий початок дуже інтересний і важливий для нас довгої і дуже цікавої співпраці. Ми з великою увагою зараз дивимося на те, що відбувається, як компанія розростається, і маємо дуже великі сподівання на те, що ця співпраця вона дійсно буде і далі відбуватися, і розростатися. Вже сказали сьогодні, що техніку вибирали не тільки тому, що вона там має якусь ціну або специфікації, таке інше. Я вважаю, що, мабуть, один із головних таких факторів, чому KSH сьогодні більш частіше стає вибором наших клієнтів, це те, що з нами досить комфортно співпрацювати. Ми нікуди не ховаємось ніколи, коли виникають якісь проблеми, це буває часто в будь-якому бізнесі, це нормальне явище. І якщо ці проблеми виникають або виклики виникають перед нашими клієнтами, то ми їх сприймаємо як свої виклики і намагаємось їх вирішувати. Те, що сказав Віталій, техніка – це техніка, але ще є технологія. Точне землеробство сьогодні або агрономія, без цього нікуди не можна рухатись. І ми дуже велику увагу приділяємо саме цим питанням. Дуже багато того, що відбувається в Україні, немає ніяких схожих прикладів не в Європі, ні в Сполучених Штатах Америки. Ми вже були в різних країнах, їздили, дивилися. Те, що є тут, дуже часто це виникає вперше в історії сільськогосподарської техніки. І це ще більш нас провокує на те, щоб ми розвивали і більш детально дивилися на те, що тут відбувається. Тому з великим сподіванням чекаємо, коли настане вже сезон, почнемо працювати, наша техніка вийде в поля. Сьогодні саме в цей час в сервісному центрі епіцентра відбувається навчання, наприклад, спеціалістів, операторів нашої техніки. Тобто ми не чекаємо, коли вже трактори будуть готові для роботи. Ми зараз вже розпочали роботу з персоналом для того, щоб мінімум питань виникало, коли вже треба буде працювати і не буде часу на те, щоб навчатися.